фронтовий драйв. Ми зустрічали російську техніку вже біля Куп'янська. Перший же день дали бій. До самого бою ми всі не вірили, що почалась війна, повномасштабне вторгнення. Дуже багато було емоцій, дуже багато було вражень. Шукали противника, щоб далі знищувати. Противник йшов вперед, він переважав нас, звісно, в кількості техніки. Ну, давали добру відсіч. Стугна показали себе дуже добре. Так же само, як і Джевелін, і Енлав. Перших два дні було саме найважче. І все. Більше ні. Всім привіт. Всі не безпокойтеся. Військовослужбовці, територіальна оборона, всі боронять Україну, захищають. Будуть відбивати територію України свою. Все буде добре і все буде Україна. Для трибуналу. Це війна, це жахи. Ви бачили запахи, ви бачили тварин. Те, що ми бачимо, звичайно, ми прикладаємо максимально зусиль, щоб зробити евакуацію, вивезти максимально і ранених, і 200-х, і все. А забезпечити... Вони порушують всі домовленості, і Мінськ, і все. Вони стабільно кидають фосфорні бомби, вони випалюють, просто вижигають. Вони кидають реактивні системи залпового вогню «Буратіно», яким випалюють хати, дома, промисловість, все. Стоять повні екіпажі і знищують просто від посадки до села. Прилетіли, відпрацювали, улетіли. Прилетіли, кинули фосфорні бомби, позапалювали все і відлетіли. Куски кирпичі горять, все горить. Зараз досить пішла жара, швидко дозрівають вже зернові культури, вони палять поля. Горять поля, все в диму, все в жахітті такому. Ангели добра. Зараз їдемо в Мар'їнку, будемо пробувати звідти забрати ще місцевих мешканців. Морожено, поїхали. Та їдь, гроші, пускову морожено. Привіт! Поїхали на морожено. Женя, привіт! Женя. Допомагаємо людям, гуманітарку, розвозимо там, може, кому посилку передати ще щось. Кажіть, ну а як ми то вас кинемо чи що? То хліба привезуть, то. Стараємось фіксувати розбиті дома. Стараємось виявляти факти мародерства та... Мене ж ограбили, я була в Віталіка. Ограбили, залізли в дом, так прийшлося їхати. Все, Анечка, давайте. Пока. Біжіть, ховайте, вставайте, давайте. Спасибо давайте. Вам. Бережіть себе. Культурний фронт. Все почалося з того, що після 24 лютого мережа просто переповнювалася зображеннями Тараса Шевченка або зображеннями пам'ятників Тарасу Шевченку, що з ними відбувалося в районах, де відбувались обстріли, або як їх намагалися захистити, як це відбувалося з Харківським пам'ятником чи пам'ятником Шевченку в Києві. І ми почали збирати ці зображення до фондової колекції. Їх було настільки багато, що в нас виникла ідея проекспонувати їх, поділитися. В цій виставці задіяно 20 плакатів. Але художників трохи менше, тому що, ну, наприклад, Грєхова тут представлені два плакати. Культура – це надзвичайно важливо і це цінно. Це становить нашу пам'ять, щоб продовжувати залишатися тим, ким ми є, а не втратити свою ідентичність, ми повинні пам'ятати. А артефакти допомагають нам пам'ятати. Нас ніколи не здолати. Вся країна вам дякує, і я особисто від себе хочу, ну, не знаю, наскільки можу, ніколи не вклоняюсь перед ким, але перед вами хочу так от вклонитися, тому що це того варто, це щиро. Я бачу, що відбувається, горить все. Ми сьогодні знаходимося тут, на сході, на Донбасі, і це сотий ювілейний виступ в рамках наших поїздок до Збройних сил, до Нацгвардії, до всіх бійців, які захищають Україну. Я в обличчі цих хлопців, дівчат, братів і сестер дякую всім, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нас. Ми всі разом, Україна єдина. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! І все буде добре для кожного з нас.